у торговельному центрі сталася пожежа. На Миколаївщині призначили голів райдержадміністрації. Ви дивитесь новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. У Миколаєві сталася пожежа у торговельному центрі. Займання відбулось у магазині взуття «Плато». Горіли дроти. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання. Система протипожежного захисту у закладі несправна. До перевірок пожежної безпеки співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій адміністрація центру не допускала, говорить пресофіцер головного управління ДСНС Миколаївської області Артем Вагін. Одразу за підвищеним номером виклику до місця направлено відділення 2-ї, 3-ї та 4-ї державних пожежно-рятувальних частин міста, чергову зміну оперативно-координаційного центру, автомобіль газодимозахисної служби, аварійно-рятувального загону спеціального призначення головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Силами особового складу о 20:10 пожежу площею 15 квадратних метрів локалізовано, о 20:20 ліквідовано. Керівництво та адміністрація об'єкту систематично ухиляється від належного дотримання правил пожежної безпеки. Безвідповідальність керівництва та ігнорування ситуації минулої доби піддала ризику життя миколаївців. Наявна система протипожежного захисту знаходиться у несправному стані та не виконала свої функції щодо вчасного виявлення факторів горіння, їх гасіння на ранніх стадіях та організації оповіщення евакуації відвідувачів закладу. З нашими кореспондентами адміністрація торговельного центру спілкуватись відмовилась. Президент України Володимир Зеленський перепризначив глав 7 райдержадміністрацій в Миколаївській області. Відповідне розпорядження розміщене на сайті глави держави. Були звільнені, а після знову призначені на посаду наступні чиновники. Глава Новоодеського РДА Володимир Суворцев, призначений у листопаді 2018 року Петром Порошенком. Голова Миколаївської РДА Алла Воробйова, призначена в квітні 2014 року Олександром Турчиновим. Глава Доманівської РДА Євген Осечук, призначений у червні 2017 року Петром Порошенком. Глава Веселинівської РДА Анатолій Філімонов, призначений у квітні 2014 року Олександром Турчиновим. Глава Братської РДА Олена Кузьміна, призначена в жовтні 2014 року Петром Порошенком. Глава Березноговацької РДА Владислав Дмитрів, призначений у квітні 2014 року Олександром Турчиновим. Глава Арбузинської РДА Лілія Недашківська, призначена в листопаді 2018 року Петром Порошенком. Мешканцям квартирного будинку за адресою Георгія Гонгадзе 7, що у Заводському районі міста, вчора відключили водопостачання через заборгованість. І перехідний полтинник до счетчика. Ага. Одна на два клапани. Попередження про відключення водопостачання в багатоквартирному будинку за адресою Георгія Гонгадзе під підпис голови ОСББ вручили 4 жовтня 2019 року. На під'їздах розклеїли оголошення. 5 листопада о 10 ранку опломбували вентилі. Олена Пасхалова мешкає в першому під'їзді. Каже, в квартирі 4 людини. В місяць використовує до 10 кубів. Говорить, за квартирою заборгованість 300 гривень, які планує сплатити. Звісно, воно не спустить 300 гривень. Ну, звичайно, воно не врятує ситуацію, адже в нас такі борги, кого воно врятує? Зробили деякі запаси води, але небагато. Думаємо, що це ненадовго. Пенсіонерка Марія Ткаченко заборгованості не має. Запасів жінка не зробила, на оголошення не звернула увагу. Має слабий зір. Ну як це так можна робити? Я дисципліновано сплачую за воду, і мене без неї лишили. Якщо вважають, що так потрібно, то хай відключають. Станом на 1 січня 2019 року заборгованість складала 67 тисяч. У нас є судове рішення, яким зобов'язане представництво ОСББ сплатити цей борг. Згідно розрахунків, які надані нашим підприємством, сума нарахування та сума сплати, вони нерівномірні. Тобто будинок не доплачує за послуги, і ще через цю недоплату зараз, станом на сьогодні, ми маємо заборгованість будинку 110 тисяч. Проте звідки з'явився борг, розповів голова ОСББ Паризька комуна Василь Малишев. Причин, каже, декілька, в тому числі ігнорування сплати комунальних послуг власниками 6 квартир, приблизно 30 тисяч гривень.
Враховуючи, що міжбудинковий лічильник завжди проходив повірку і в нього покази завжди нульові, на мій погляд, квартирні лічильники мають неточність – відставання до 20-30%. Я так точно не знаю, треба перевіряти, але мені здається, це основна причина. Друге питання – коли відбувається випробування гідравлічної системи опалення? Ми заживлюємо водою, це відбувається щороку. Враховуючи, що об'єм води поповнює систему, але ніхто це не враховував. Тобто це не враховані втрати. Тобто немає даних з лічильника. Ці всі фактори і створили такі умови. На відключення витратили 15 хвилин, говорить інженер відділу обслуговування юридичних осіб Валерій Стружевський. Відновити водопостачання самостійно мешканці не зможуть. Доступ до даного приміщення знаходиться тільки у голови правління цього будинку. Якщо сам голова правління віддасть їм ключі, то вони зможуть зірвати пломбу. Це буде порушення, яке буде для голови, для голови правління буде каратися штрафом. В п'ятиповерхівці 62 квартири проживає 109 людей. Воду перекрили юридичним особам. Ірина Каркач працює в одному з магазинів, що в будинку. Говорить, щодня поповнюватимуть запаси води, поки не відновлять водопостачання. В магазині воду нам відключили. Звісно, ми страждаємо від цього, адже в нас продукти і кава та чай. Великий потік студентів і через тих, хто не сплачував, ми тепер не в дуже гарному становищі. Окрім власних потреб, нам треба ще й вода, аби мити холодильники, приміщення, підлогу, прилавки. Це все санітарні норми. Ми затиснуті повністю. Збори мешканців будинку проводитимуть 9 листопада. Відновлять водопостачання лише після сплати заборгованості. Ми готові піти на зустріч і говорити з представниками ОСББ. Ми розуміємо, що відключення води – це є певна незручність для мешканців цього будинку. Але необхідно сплатити ту заборгованість і судове рішення, яке є зараз. За вересень місяць не було сплачено жодної копійки за послуги користування водою. Тому ми очікуємо і представників ОСББ до нас на зустріч і будемо вирішувати цю проблему, як підключати заново водопостачання. Діяли співробітники комунального підприємства «Миколаївводоканал» в рамках закону про житлово-комунальні послуги, говорить юристка Ольга Савицька. Каже, як діяти абонентам, аби не стати заручником схожої ситуації. На підставі статті 8 вказаного закону вони мають право припиняти або обмежувати постачання послуги, надання послуги, якщо існує заборгованість за вказану послугу. Єдине, що на підставі статті 26 вони повинні були за 30 днів попередити споживачів про те, що послугу буде припинено або обмежено її постачання. І в даному випадку, якщо вони дотримались цієї вимоги, то їх дії повністю законні. Абонентам потрібно уйти від одного договору між ОСББ водоканалом і укласти персоніфіковані договори з кожними власниками або користувачами кожної окремої квартири. Тоді відповідальність буде індивідуальна, а не колективна, як в даному випадку при договорі з ОСББ. Катерина Максименко, Юлія Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Завтра відбудуться два матчі чергового ігрового дня української баскетбольної суперліги. Один з них – у Миколаєві. Корабели, які перебувають на передостанній позиції турнірної таблиці, прийматимуть п'яту команду першості – Черкаські Мавпи. Клуб з півдня України цього сезону перемагав тільки новачка елітного дивізіону харківських Соколів. А наступні три поєдинки підопічні Віталія Чернія програли. Черкащани зіграли 7 ігор, 4 з яких завершили на свою користь. Саме команда Максима Міхельсона завдала єдиної поразки поточному лідеру чемпіонату Прометею з Кам'янського. Минулорічний результат особистих зустрічей Миколаєва та черкаських мавп – 2-2. При цьому команди обмінялися і домашніми, і виїзними перемогами. Цього сезону корабели та мавпи зустрінуться вперше. Гра відбудеться у спорткомплексі «Надія» 7 листопада о 19:00. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому у мене все. Наступний випуск дивіться о 17:00. На все добре!